ранку. Якщо ви хочете, щоб ваші ранки були по-справжньому смачними, ходіть разом зі мною в гості до Олександра Чхайла, кухара аматора. Доброго ранку. Доброго утра, дорогі друзі. Продовжуємо готувати на літньому майданчику бару «Розмарин» на нашій літній кухні. Що може бути краще? Готувати і смакувати на природі. Що готуємо сьогодні? Салат із запечених овощей на мангалі з сливочним маслом, травами. Тобто буде теж дуже вкусно, як завжди. Мы начнем с нанизывания. Можно это я сделаю? Игорь? Безумовно. Вам сейчас, это человеческая справа такая. Начнем с нанизывания. И он будет внутри идеально поджаренный. Как раз мы сможем его... Да, главное не передержать его, чтобы он получился аль денте. Немножко такой более тверденький, чтобы он не был как каша. Угу, ну, тогда чекаем, пока он посмажется. Да, теперь к нанизыванию нашего перца. Теперь переходим к нарезанию нашего цукини. Итак, мы нарезали наш кабачок. Переходим к нанизыванию нашего перца, который идет уже не красный, а более желтенький. Наш украинский назовем вот так. И лук. Тобто це така сьогодні страва більш для чоловіків. Жінкам лише варто приготувати овочі, все інше залишається в руках чоловіка. Нанизуємо, жаримо, смажимо на мангалі. Салат мы будем заправлять. Заправку будем готовить сейчас с Ириной вместе. Это топленое масло. Мы сейчас добавим сюда масло сливочное. Трішечки вершкового масла. Скільки тут? Грамів 30 десь? Да, граммов 30-40 масла. Много не нужно. Ну а вы, Ирина, досыпьте уже туда травы. Ну і, звісно ж, у нас була заготовка немножко чесночного. Розказуйте, що це таке гарненьке? Це чесночне масло, зроблене на основі рослинного масла з паприкою, теж так же травами, щоб не горіло у нас сливочне масло. Добавляємо немножко прямо так от кісточкою, много не нужно. Навіть не уявляєте, яка це смакота, які аромати. Вже готові наші овочі потрапити до нашого салату літнього, які вони запашні. Ірина, вам достануться. Очищайте перчики. Да, я теж буду очищати перець. Давайте я вам, напевно, допоможу. Давайте, Ирина, помогите мне, пожалуйста. Просто скажу вам честно, вот именно вот такие вот процессы очистки у меня не очень сильно получаются. А мне не подобает. А мне наоборот, резать бы так. Ну що, наш теплий літній салат готовий, на нього мало дивитися, його варто приготувати, скуштувати. Я думаю, що це найсмачніший буде салат в моєму житті. Подивіться, який він готовий. Олександр Чхайло, Ірина Федоровська, готуйте разом з нами. Та я кажу, Ірина, занотовуйте рецепти.